Третій день, як у Кропивницькому, почався опалювальний сезон. Під час запуску тепломереж стаються пориви. Сьогодні їх півсотні. Ремонтують працівники комунального підприємства «Теплоенергетик». На вулиці Поповича міняють 5 метрів труби. Стався порив на подаючому трубопроводі діаметром 76, прокладка більше 20 років. Плануємо відремонтувати сьогодні. Запустити тепло людям в будинки. На скільки будинків подає тепло ця труба? На 3 будинки. А споживачів скільки? Споживачів порядка 15 квартир. На підготовку до опалювального сезону підприємство «Теплоенергетик» витратило 22 мільйони гривень, розповідає його директор Олександр Чельник. Каже, довжина тепломереж в Кропивницькому 163 кілометри. Замінили 2,5 кілометри труб, де сталося 250 поривів під час випробувань у квітні. Ця багаторічна проблема, і це вже стало як певною буденністю. Тому що є така особливість теплових мереж, враховуючи їх досить вже поважний вік, 40 і понад років цим тепловим мережам, їх зношеність, то під час запуску роботи котелень відбувається нагрів теплоносія в цих мережах і відбуваються термічні розширення матеріалів. Через пориви без тепла залишився 161 будинок з 810. Не увімкнули опалення у квартирі Наталії Топольнік. Батареї холодні, вдягаємося тепленько. Камін, але як у нас зараз проблеми з електроенергією, то ми стараємося не включати. У цій школі в мікрорайоні Новомиколаївка опалення увімкнули в неділю, розповідає директорка Яна Лапіцька. Понеділка вже школа почала отоплюватися на такому рівні, на якому ми могли допустити учнів до змішаної форми навчання. Температура дозволяє працювати в умовах. Температурний режим у нас 18-19 градусів. Від 14 до 16 градусів – це той мінімум, коли діти не можуть навчатися в закладі. На момент зйомки о 13-й годині на термометрі у кімнаті 4-го класу 18 градусів тепла. Йдемо до першого класу, там, де у нас навчаються дітки. Зараз подивимося, яка температура на термометрі. 19 градусів. Ліквідувати пориви планують за 2-3 дні, каже керівник теплоенергетика. Бригади працюють. Підприємство забезпечено в достатній кількості матеріалами, механізмами. Говорить, за теплопостачання за минулі роки кропивничани винні 142 мільйони гривень. Підприємство має борг перед газопостачальною компанією 322 мільйони гривень. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.